Без грубих порушень та з високою явкою. Таким було цьогорічнє зовнішнє незалежне оцінювання на Прикарпатті, за оцінками спостерігачів громадської мережі «Опора». Вони здійснювали контроль за абітурієнтами у 9 населених пунктах. Спостерігали за іспитами 6 предметів. Зафіксували високу явку учасників ЗНО – понад 90%. Не обійшлось і без порушень. Нечесні абітурієнти користувалися забороненими предметами, зокрема мобільними телефонами, навушниками та шпаргалками. Їх вилучили за допомогою металодетектора. Загалом на Прикарпатті було зафіксовано 17 вилучень. З них 2 вилучення відбувалося на українській мові та літературі, 4 вилучення – це на основні сесії з математики, 9 вилучень – на історії України 13 травня і по одному вилученню – на тестуваннях з біології та географії. За наслідком технологічних перевірок було здійснено вилучення учасників з пункту тестування, а їх роботи було анульовано відповідно до процедури проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Цього року кількість вилучень заборонених предметів є найбільшою за останні 5 років, констатують спостерігачі. І це при тому, що металодетектор застосовували не на усіх сесіях ЗНО. Серед інших порушень, які допускали абітурієнти, – технічні. Учасники досить час від часу прибувають на пункти тестування із неналежними документами або без документів, які передбачені для того, щоб їх пропустили на пункт тестування. Зокрема, було зафіксовано випадки, коли учасники з'являлися із ксерокопіями свідоцтв про народження або паспортів. Також фіксувались окремі випадки неправильного заповнення бланків відповідей учасниками, зокрема, там використання ручки синього кольору або проставляння інших відміток, аніж хрестики у бланках відповідей. Цього року, на відміну від попереднього, громадські спостерігачі були присутні на засіданнях експертної групи, яка встановлювала пороговий бал тестування для Івано-Франківського регіону. Ольга Цьома, Андрій Шустикевич, новини на Вежі.